Війна гуртує вінничан. Для бійців АТО вони не шкодують власних заощаджень, часу та молитов. А депутати двічі на цьому тижні не згуртувались, аби провести сесію обласної ради. Вітаю, як завжди, у цій порі програма «Постфактум». Далі поговоримо. Сесія обласної ради. Чекаємо третього дубля. З миру по нитці. Вінничани допомагають пораненим бійцям. Райдуги у Вінниці не буде. Трагедія, яка сталася цього тижня на сході України, шокувала усю світову спільноту. Цивільний літак Boeing 777 малайзійських авіаліній був збитий терористами із зенітно-ракетного комплексу «Бук». Майже 300 пасажирів. Серед них 15 членів екіпажу і до сотні дітей. Не вижив ніхто. Президент України назвав цю подію не інакше, як терористичним актом. Російська ж сторона вперто намагається звинуватити у всьому нашу країну. Ну а в понеділок РНБО оприлюднила цифри жертв антитерористичної операції. За її даними, загинуло більше 250 українських бійців, понад 900 поранено. Останніх розподіляють по військових шпиталях всієї країни. До півсотні знаходяться на лікуванні і у Вінницькому медичному центрі. Вінничани не залишаються байдужими до чужої біди, приносять хто що може. Та лікарі кажуть, за підтримку вдячні. Та сьогодні найпотрібніша допомога – це гроші. Чому? Дивіться у наступному матеріалі. Сергій Швиденко, як то кажуть, народився у сорочці. За словами лікарів, якби один з двох уламків, що влучили у нього, хоч трішечки змістився, поранення стало б смертельним. Один із уламків, ось тут, тут виходять крупні судини, тут пряма кишка, і тут виходить крупна артерія, які навіть під час планового оперативного втручання, якщо її ушкодити, дуже важко зупинити кровотечу, важко зупинити життя. Ну, над ним я не знаю, скільки було архангелів, щоб він зараз отак з нами був. Сам Сергій події тієї страшної ночі пам'ятає уривками. Каже, на світанку їхній батальйон мав вирушати на чергове завдання, а близько четвертої місце їхньої дислокації розбомбили терористи. Пам'ятаю одне, що почались вибухи, і мене відкинуло до Уралу, і я поліз під Уралу, далі не пам'ятаю. Говорять, що мої товариші мене затягнули. Все сталося настільки швидко, що й оговтатись не встигли, розповідає Андрій Гогуць. Хлопці спали та не очікували нападу. То було 15 хвилин, більше не було. Нас одну групу і другу зустріли. Хто вижив, то вижив, хто вижив. Навіть не можна знайти. А більше нічого я не буду говорити. Якщо чесно казати, не пам'ятаю. Там був шок. Сьогодні на лікуванні у військово-медичному центрі знаходиться до півсотні бійців із зони АТО. Останні дві групи пацієнтів доставили в суботу та неділю. Лікарі констатують у них поранення різних ступенів важкості. З пораненнями верхніх та нижніх кінцівок, поранення ділянки голови волосяної частини. В принципі, і ось такими важкими пораненнями до нас пацієнти. З відкритими переломами, з масивним ушкодженням шкіри підшкірної жирової клітковини, тобто м'яких тканин, є пацієнти з ампутованими кінцівками. Вінничани не залишаються осторонь чужої біди, кажуть медики. Приносять речі та продукти. Свій внесок вирішили зробити і правоохоронці. Міліціонери зібрали гроші та за 25 тисяч гривень придбали спеціальний апарат для лікування ран. Він вкрай необхідний одному із наших героїв – Андрію Гогуцю. Апарат вже почали застосовувати. Лікарі певні, він значно пришвидшить одужання пацієнта. І не одного. Зараз ми маємо наслідки мінно-вибухових поранень. Значить, це велика різниця між вогнепальною раною, тому що дефект і масив ушкодження значно більший. Деякі рани надзвичайно великих розмірів. І для того, щоб швидше прискорити перебіг раннього процесу в нужному нам напрямку, використовується цей апарат. Він стає, кладе вакуум, створює вакуум в рані. І тому ті всі процеси, які відбуваються в рані, за допомогою цього апарата, вони, значить, уходять в зону.
20 тисяч гривень зібрали і представники муніципальної поліції. За ці гроші вони придбали ліки. 6 візків різної конфігурації, ходунки та 5 пар милиць передала шпиталю у постійне користування громадська організація «Гармонія». А волонтери з Іллінців привезли спорядження для вінницьких медиків, які найближчим часом знову рятуватимуть поранених на полі бою. Це шоломи, окуляри, бронежилети 5-го класу захисту та спеціальні сучасні ноші. Це для чого? Для відтаскування якраз. Навіть на 20, на 30, на 50 метрів відтягнути – це вже зменшує ризик попадання. І тут так, якщо є можливість, щоб четверо відтаскували, от є лямки, 4 військовослужбовця. Передбачено, щоб один виносив. От він, уявіть собі, пораненого підповзає. Це все в лежачому положенні робиться. Начальник центру каже, такі ноші зараз необхідні у великій кількості в зоні АТО. А ще не вистачає обладнання невідкладної екстреної медичної допомоги. Деякі з апаратів Вінницький шпиталь вже передав на Схід. Купляли їх в медфірмах у кредит, мало не під чесне слово. Обіцяли з часом розрахуватися. Тому нині медичний центр як ніколи потребує грошей. За останні 3-4 дні це було поступлення настільки велике, що я хочу всім подякувати і сказати, що в засобах особистої гігієни, в тих самих памперсах, в продуктах потреби зараз такої немає. Дякую всім, але ми вже цього достатньо і просто то було б нераціональне використання вже коштів. Усім небайдужим Сергій Петрук радить перераховувати кошти до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців. Його реквізити легко знайти на сайті госпіталю. Ну а поки на Сході лється кров, у Вінниці розпалюються політичні пристрасті. У вівторок в обласній раді мала відбутись чергова сесія, та не судилося. Перед її початком біля входу в адміністрацію зібралось до півсотні мітингувальників. Їхні представники вимагали допомоги бійцям АТО та люстрації колишніх регіоналів. В свою чергу депутати, а точніше ініціативна група, домагалися скорочення апарату обласної ради. Говорили, балакали 2 години, як дійшла справа до початку сесії, а кворуму немає. Довелося засідання перенести. Але із другого дубля сесія не відбулася. Перша на цьому тижні спроба провести сесію обласної ради розпочалася з мітингу. Під стінами місцевого парламенту зібралися активісти. Серед них – представники самооборони. В руках вони тримали плакати із закликами до влади не забувати про хлопців, які ризикують життям у зоні АТО. Ми протестуємо проти корупції, проти чиновників при владі. В той час, коли гинуть люди за свободу України, деякі чиновники льють воду на млин Путіна. Допомагають, це як п'ята колона. Інші присутні на мітингу – прихильники люстрації. Вимагали оновлення депутатського корпусу. Мовляв, вже багато часу минуло, як відбулася революція гідності, а вимог, що висували майданівці, ніхто не виконує. Кажуть, регіонали у складі обласної ради так і залишилися, тільки назви фракції змінили. Це така акція нагадування, просто щоб люди, які там сидять, які мають посади, ну, можливо, це такий заклик до їхньої совісті, можливо, вони захотять самі піти. Якщо ж ні, то майданівські методи нікуди не ділися, ми не забули. І то, що зараз велика кількість наших активістів працює в зоні АТО, вони ж вернуться. І ми знову в повному складі будемо заходити на будь-яке приміщення на Україні і будемо відстоювати те, чого вимагали на Майдані. Свої вимоги активісти зачитали вже у сесійній залі. Першочерговий ультиматум – допомогти бійцям АТО. Депутати, як варіант, запропонували скоротити посаду одного з заступників голови облради, прямо говорячи про Наталію Солейко. Кажуть, це дасть можливість зекономити 250 000 гривень на рік, а на ці гроші можна купити за 6 десятків бронежилетів. Заступник голови обласної ради повинен бути один, а всього кількість має бути в апараті від 20 до 27 чоловік. У нас, наскільки я знаю, зараз 38 чоловік. Розглянути дане питання хотіли на позачерговій сесії. З відповідною ініціативою до спікера обласного парламенту за кілька днів до цього звернулося до півсотні депутатів. Не дочекавшись відповідного розпорядження, почали вимагати розгляду свого клопотання на черговій сесії. Натомість Сергій Свитко на вимогу не пристав. Не можна проводити в один день дві сесії.
позачергову, як ви хотіли, і чергову. Бо ми мали на чергове засідання винести дуже важливі питання, питання бюджету. Я розумію, що якщо один день буде дві сесії одночасно, це означає, що сесія буде зірвана. До словесних баталій активно долучалися громадські діячі. Озвучуючи проблеми бійців нашого батальйону, закликала депутатів не чіплятися до Сулейко. Нас звинувачують в тому, що ми хочемо зробити бардак в місті. Це неправда. Ми хочемо, щоб наш батальйон був забезпечений. Все, і ми це хочемо, щоб ви не крали і не відбивали гроші. Ми вам не дамо це зробити, шановні депутати, які сьогодні склали список проти того, щоб звільнити Сулейко. Це політична закрилуха. Натомість на вимогу скоротити апарат обласної ради відгукнувся губернатор Анатолій Олійник. Крім того, закликав присутніх не створювати картинки для пропагандистських ЗМІ. От оці всі сьогодні спектаклі, треба подумати, кому вони потрібні. І кожному дати собі відповідь, де сьогодні Вінницька область буде, в яких засобах масової інформації в першу чергу і в якому ракурсі висвітлено. І якщо ми сьогодні будемо один в одному шукати ворога, ми далеко з вами зайдемо. Повірте. Сама Наталія Сулейко, чию посаду пропонують скоротити деякі депутати, певна, це роблять не заради економії бюджетних коштів. Якщо сказано, що скорочується лише ця посада, саме ця посада, з метою економії бюджетних коштів для направлення їх на посилення оборони на сході України, ну, вибачайте, я точно знаю, що це щира неправда. Говорили, балакали, чергову 26-ту сесію врешті-решт прогавили. Засідання так і не відбулося через відсутність кворуму. Незважаючи на те, що зала була вщент заповнена людьми, зареєструвалося лише 47 депутатів. Кажіть по ім'я. Другу спробу зібратися призначили на суботу, але й вона провалилася. За словами спікера місцевого парламенту, сесію відмінили, бо вона б і так не відбулась. Коли почали обзвонювати депутатів обласної ради, з'ясувалося, що сьогодні на сесію могло прибути лише близько 60 депутатів. А для того, щоб сесія відбулася, необхідно 67 депутатів. Це та мінімальна кількість, яка забезпечує початок роботи сесії. Не знали про відміну сесійного засідання люди, що прийшли під стіни обласної ради. Батьки, чиї сини нині в зоні АТО у складі батальйону «Вінниця», вимагали повернути хлопців додому. Ротацію треба їм для воєнних, треба їм ротацію. Для дітей, щоб повернули наших щоб... дітей. Хай замінили вже їх трохи там. Раз батальйон вже там довгий час, причому відправили його обманом. Без обмундирування, обманом. Він призначався 9-й батальйон самооборони для оборони Вінницької області. Постоявши під дощем, люди розійшлися, а пообіцяли повернутися у вівторок, коли має відбутися третя спроба скликати сесію обласної ради. П'ятий ступінь аварійності. Такий вердикт кіноконцертній залі «Райдуга» винесли спеціалісти. Приміщення, якому майже 40 років, віднині непридатне до роботи. Врятувати його може лише капремонт. Цього року вже було зібралися виділити на це гроші по 3 мільйони гривень з міського та обласного бюджетів. Та і тут обласна рада відзначилась – обіцяних коштів не дала. Мовляв, це зараз не на часі. Як результат, «Райдугу» закрили. Від запланованих на літо концертів відмовилися. Вона вистояла 37 років без догляду та ремонту і здалась. Вінницьку «Райдугу» закрили, бо вона небезпечна для проведення в ній будь-яких заходів, а прибиральниці й досі мають її стіни за звичкою. «Райдугу» закривається. Навіщо ви це все миєте, драєте? Проводиться, вон висить реклама «Творча галявина». І люди приходять біля «Райдуги», щоб було чистенько, та й ми прибираємо. Ага. А знаєте про те, що вона буде закриватися? Ні, нам ще поки ніхто нічого не сказав. Півтора місяці «Райдугу» обстежували спеціалісти і винесли вердикт – п'ятий ступінь аварійності, 75% зносу несучих конструкцій, які у будь-яку мить можуть обвалитися. Зовні ми ще бачимо більш-менш, але якщо взяти сюди, от більше копнути глибше, то воно вже прогнило все, воно все падає, воно все валиться. Чому? Тому що, бачите, навіть сталеві прути, вони вже попрогнивали і ламаються.
Райдугу планували ремонтувати два останні роки. Згідно проєкту, мали розпочати з демонтажу покрівлі. Над головами глядачів висить 240 тонн металу на майже зношених опорах. Тому новий дах думали змонтувати з легших на третину матеріалів. Такі конструкції пространственні, легкі, вони зробили по всій Білорусі. І в них є, так сказати, ну, якби і наработки, і вже практична експлуатація цих будівель. От. Значить, зараз проєктант, на цей день проєктанти знаходяться, наші проєктанти Вінницькі, в Бресті. Архітектурний вигляд 37-річної райдуги міняти наміру не мали. Хотіли осучаснити і пристосувати до зими. Тобто її закрити, облагородити, значить, зробити опалення, зробити кондиціонування повітря, то, щоб тут люди могли себе комфортно ну, чувствувати. Так? І зробити так, ну, в зв'язку з цим, це і роздягальні. Це, так сказати, буфет, рекреаційні зони. Да, зони і туалет. Це все повинно бути опалено. А ще планували замінити старі лави для глядачів на сучасні крісла. Ми потеряємо в кількості місць, але це буде все одно від 1500 осіб під час проведення концерту. Це буде найбільша концертна зала нашого міста. І взагалі 1500 осіб, по-моєму, немає ні в Житомирі, ні в Хмельницькому. Тобто це буде регіональна така концертна зала. Я думаю, що потужні концерти саме зірок, не лише українських, а й світового рівня, саме будуть відбуватися здесь. Але це поки що райдужні варіації на тему Вінницької райдуги. Хоча в 2012-му за її реанімацію ледь не взялися. Міська та обласна влада навіть домовились про співфінансування – по 3 мільйони гривень з кожної сторони. Та ситуація змінилась. Якщо в міській раді не відмовляються від обіцянок, то в обласній кажуть, що ремонт не на часі. Та й місцина вважають не для розваг. Голова Вінницького парламенту ініціює заборону веселощів у парку. Мовляв, святкувати на кістках репресованих – кощунство. Жодного разу міський департамент культури не проводив саме ці відзначення на території Центрального парку культури відпочинку імені Горького. Це дуже суперечливе питання щодо кісток на всій території нашого парку. Тобто вони абсолютно чітко визначили, де у нас є захоронення, тобто вони є там, де у нас пам'ятник афганцю, там, де у нас хрест політв'язаних. А інша територія парку, вона можлива для розвитку саме креативних індустрій, тому що ми робили цю історичну довідку з метою подальшого розвитку нашого парку. Вінничан новина про закриття райдуги не порадувала. Певні, центр дозвілля в центрі міста має бути. Крім того, на ньому можна і потрібно заробляти. Тут, мабуть, багато грошей треба, щоб зробити, до пуття довести цю споруду. Але може нам в майбутньому будемо краще жити. Я не думаю, що така споруда нікому була б не потрібна, тому що тут можна і концерти проводити, які проводили, тут можна і дійсно гроші можна отримати з цього. Та поки на райдузі гроші лише втрачають. Від усіх гастролей, у тому числі і запланованих, тут уже відмовились. В середньому за літній період ми десь зараз вже втратили 1030-40 і до кінця сезону, і ще це буде 1050-70 як мінімум. Сірою, облущеною та іржавою – райдузі стояти, допоки для неї не знайдуть гроші. Коли це станеться, прогнозувати не береться ніхто. Чекатиме кращих часів і «Рояль Естонія» – незмінний товариш кіноконцертної зали. Разом вони майже 40 років. Розлучати їх не будуть. Ну, не дивлячись ні на що, ми вдихнули і в нього життя. Він грає. Грає, можна показати. Не строїть трішки. Дякую, що з нами. Далі в постфактумі не менш важливе. Даївці та дорожній патруль – герої детективу. ЖЕО – бути чи не бути. Український віночок – мода 2014. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Мало не детектив за участі даївців та активістів розгорнувся у Вінниці. Дорожній патруль запідозрив вартових доріг у корупції, нібито ті кришують контрабанду. І навіть запевнив, зловили співробітників ДАІ на гарячому. Та виявилось, інспектори постраждали за виконання своїх обов'язків. Дорожній патруль звинувачує даївців у хабарництві. Переконує, навіть зловили двох інспекторів на гарячому, коли ті перевозили нелегальний вантаж на Вінницький консервний завод. Кажуть, підозрілу вантажівку затримали на чергуванні у ніч 7 на 8 липня. За кермом сидів міліціонер. Інспектор, на нашу вмову, інспектор, що ви тут робите самі, він тікав.
За словами дорожнього патрулю, вони спрацювали оперативно і в рамках закону. Затримавши вантажівку, викликали міліцію. Міліція. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Можна визвати слідчу оперативну групу, будь ласка, на Артема, тут де консервний завод? Причину скажіть, за якою ви викликаєте слідчу оперативну групу? Ну, звичайно, що тут хабарництво, так розумію, тому що інспектора приховують якісь перевезення незаконного грузу чи вантажу там. А ви бачили факт передачі коштів? Ми не бачили, але тут потрібно розібратися. Розбиратися в ситуації вирішили гуртом. Даївці запросили до себе автомайданівців, інспекторів доріг своя правда. Кажуть, тієї ночі спершочерговий патруль затримав ту вантажівку. Причина зупинки – підозріла манера керування. Ми спиняємо, водій бачимо, що є ознаки алкогольного сп'яніння водія. Тобто ми зафіксували це, склали на нього протокол, дали йому, у нас є, в автомобілі знаходився алкотести. Показали алкогольне сп'яніння, після чого йому вже запропонували поїхати в наркологічний диспансер, відмовився, каже, да, я вживав алкоголь. Тобто ми зафіксували це все, присутності двох людей, свідків. Та, за словами даївців, водій КАМАЗу почав бідкатися. Мовляв, якщо він не доставить на консервний завод тару, якою був завантажений, то виробництво зупиниться. Саме тому, кажуть правоохоронці, інспектор Сергій Швець і сів за кермо автівки. Водія на підпитку посадили поруч. Справа в тому, що не було іншого водія, який би сів за кермо. Ви зараз підмінили чужу, причому комерційну структуру. З чисто людської сторони поступили для того, щоб... Хвилиночку, з чисто людської сторони ви вже прививаєте молодим співробітникам зневагу до закону. Ні, ну давайте будемо говорити. Працівник ДАІ має право відсторонити водія від керування транспортним засобом, в результаті чого він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Згодом біля заводу з'явився і дорожній патруль. Побачивши за кермом вантажівки людину у формі, автомайданівці перекрили дорогу. Почали задавати питання на питання, чому я знаходився там. Я їм сказав, тут немає нічого скривати, я сказав, яка ситуація виникла. Один з тих людей почав кричати, що ми взяли грошові кошти, винагороду. Виїхали, ми стояли біля Івана. Побачили ГАІ, побачили автомобіль і одразу команда ФАС. Один інспектор був на території, а другий ховався постійно. І коли ми пішли, він тікав. Знаєте чому? Тому що інспектора вже не знають, що робити. Вони вже на холодне дмухають, коли бачать дорожній контроль. Вони вже самі не знають, чи вони щось хороше роблять, чи погане. Після майже двогодинних розборок дорожній патруль проти ДАІ не витримали запрошені активісти. Я вам хочу сказати, ви молоді, бачу, ви такі емоційні, думаєте, що вам все можна, так? А будучи на їхньому місці, я не знаю, що ви хотіли зі мною робити. При нинішній ситуації в країні я би взяв їхнє АКСУ коротеньке і трошки вас полякав, розумієте? І другий раз ви це вони робили. Дорожньому патрулю запропонували вибачитися перед даївцями. Ці пропозицію проігнорували. Постарались даївці і для неуважних пішоходів. Встановили таблички нагадування «Ступив на проїжджу частину, забудь про мобільний». Кажуть, розмовляючи по телефону, людина втрачає пильність, а на дорозі без уваги – ніяк. Перша інформаційна табличка з'явилась на пішохідному переході, що на розпутті 600-річчя та Келицькою. Це перехрестя вважають одним з найаварійніших у місті. Саме тут, рік тому, дівчина через розмову по мобільному ледь не потрапила під трамвай. Трамвай, що їхав, вона говорила по телефону, звернула увагу, наблизилась близько до трамвайної колії, і трамвай її там підштовхнув. Залишилось там, слава Богу, значить, нормально, там все було, там всі живі-здорові. Аби табличка була помітною, її зробили яскраво-жовтого кольору і вмонтували над світлофором так, аби вона хоч не хоч, а кидалась в очі пішоходів. Увага! Вимкні телефон. Ну, щоб в переході не говорити по телефону, тому що бути і аварія, і мало ли що має случитися, правильно? Я так вважаю. Ви бачите, які ми переходили, і на зебру, так? Переход. Їхали дві машини, поїхали на зелений світ. Люди йшли, і машина приїжджає, вважає внимання. Скажіть, будь ласка, ви бачили ось тут табличку? Уважно вимкнути телефон. Так, спасибо. Треба це робити чи ні? Ну, деколи треба. Тому що втрачаєш концентрацію і... Добре, біжу. Спасибо. Я думаю, це варто робити, тому що увага розсіюється на дорозі і буває, що ті ж самі скора помощ, машина міліції,
прилітають і пішоходи, буває, не бачать. Ну, зараз я прийшов, ну, важна розмова буває якось так. Останній раз? Так, більше не буду. Неуважність пішоходів – одна з головних причин аварій на переходах, кажуть вартові доріг. Ідею схвалюють, хоча не певні, що люди навіть на 15-20 секунд, саме стільки в середньому горить зелений, забудуть про свій мобільний. Між іншим, звини пішоходів тільки за останні півроку сталося понад 30 ДТП, 15 з летальним фіналом. Буває такий момент на дорозі, що автомобіль може бути, або водій десь не додивився, зловив гаву. Десь може бути технічно несправний автомобіль, відмовити гальмовна система. Багато є случаїв. Інформаційних табличок з перекресленим мобільним побільшає вже цього тижня. За словами ініціаторів нововведень, встановлена табличка – своєрідний експеримент за власний рахунок. Появу решти знаків погодились профінансувати автомайданівці. Хто за, а хто проти? Суперечки довкола ЖЕО у Вінниці точаться вже не перший місяць. Організацію, яка є альтернативною ЖЕКам, звинувачують у завищених тарифах. Крім того, людям не подобається, що вони платять гроші приватній, а не комунальній структурі. Інші ж навпаки усім задоволені. Спільно з житлово-експлуатаційним об'єднанням роблять капремонти у будинках. То де ж правда? Розбиралась Ірина Дідух. Іван Капля – представник ініціативної групи, яка не задоволена роботою житлово-експлуатаційного об'єднання. Каже, мешканці 44-го будинку, що по Литвиненка договори про перехід на обслуговування ЖЕО не підписували. А комірне все одно доводиться платити по новим, вищим тарифам. Чому ті кошти, які могли піти в міський бюджет, йдуть зараз зовсім в іншу сторону, як кажучи. Але саме головне те, що ЖЕКи ми сьогодні не можуть самі виконувати роботу в нашому об'єднанні, їм забороняють брати роботу. І саме головне, це те, що десь 40 з лишнім відсотків оплати сьогодні збільшилось, люди платять більше. Дмитро Трубніков – старший по будинку, що за квартал від Литвиненка, 44. На відміну від сусідів, тісно співпрацює з ЖЕО. Про те, що доводиться платити по граничному тарифу, не жаліється. 2,46 – це предельний тариф, більше ми не платимо. Так як нашому будинку 34-й рік пішов, то ми практично по цьому тарифу останній рік і живемо. Менше у нас ніяк не виходить. Але в цей тариф ми провели ремонт всіх 5 під'їздів. Всіх 5 під'їздів. Тепер в під'їзд можна зайти. Ну, не страшаюсь, то есть заходишь как к себе домой, а не как в бомбоубежище. Если вот так как ремонтировать будут и крыши, и менять трубы, то и не жалко дать денег. Іван Капля показує фронт робіт, які першочергові в його будинку. Це утеплення мереж, заміна ліфтів і наведення ладу в електрощитовій. Каже, питання щодо виконання необхідних робіт нині висить в повітрі. Як старший по будинку, він не поспішає працювати з ЖЕО. Пояснює, цій структурі не довіряє. За півтора року можна було всі ці поверхові щити, електрощитки привести в порядок, якби це регулярна системна ця робота. Да, в якому вони стані, ви можете подивитися. А це щитова в будинку Литвиненка 32, точніше, якою вона була. Її обстежили інспектори ЖЕО, склали акт про необхідність ремонту, погодили його зі старшим по будинку і взялися до роботи. Ми дивилися з вами фотографії електрощитків, де все тліло і все горіло. Я вам покажу зараз, які я не ставлю. На фотографіях ми бачили, пам'ятаєте, все це обгоревше. А тепер от смотрите. То тепер хоч можна мимо них ходити безбоязненно. Директор ТОВ ЖЕО В'ячеслав Гребінь погоджується, плата за обслуговування таки зросла, бо виконаних робіт побільшало, але без цього ніяк. Каже, якщо за будинками, які вже давно потребують ремонту, не слідкувати, то вони взагалі стануть непридатними для життя. Якщо раніше на будинок слюсар або покривальник заявлявся, дай Бог, раз на півроку, і відповідно виконувалася частинка якоїсь роботи, вона йшла в нарахування, то зараз ми, за рахунок того, що ми чітко плануємо, які роботи, коли треба виконувати, ми наповняємо будинок під під зав'язку, скажімо так, граничного тарифу.
ЖЕКи свої вже віджили, запевняють міській раді. Кажуть, раніше контори самі замовляли роботи по будинках, самі їх виконували, самі ж і контролювали. Тому виходило не завжди якісно та вчасно. Насправді ж займатися цим повинні профільні управляючі організації. Мовляв, це світова практика. Для органів місцевого самоврядування є невластиві функції по обслуговуванню житлового фонду і тому подібне. Чому? Тому що давайте так, органи місцевого самоврядування вони здійснюють управлінські функції, а також надання адміністративних послуг. Все, що стосується обслуговування житлового фонду, якщо взяти кругом у всьому світі, то це зроблять управляючі компанії. Але у нас нормальне законодавство, який би регулював цей процес, навіть перехідний процес, просто ще немає. Про нарікання вінничан на свою роботу вже узнають. Кажуть, готові йти на компроміси і дослухатись до побажань. Свого боку пояснюють, нині мають на балансі близько 800 будинків. Навести лад у всіх і швидко – нереально. Тому почали з найпроблемніших. Головне бажання і прибудинкова територія, як у казці. Мешканці багатоповерхівки по вулиці Свердлова власними зусиллями та спомірними на те витратами навели лад у своєму дворі. На галявині вони облаштували клумби та встановили дерев'яні скульптури, які, до речі, виготовили власноруч. Весілля Вуйка та його газдині – найбільша композиція казкового майданчика. Витисані з дерева, патріотично одягнені, наречені з усім приданим, ніби мандрують додому зі святкувань. Хоча спочатку це мала бути клумба з квітами. Проте креативність та фантазія мешканців будинку взяли своє. Тут було все заросше, дуже багато було старих дерев, які посаджені в 61-му році. Ми стали їх всі убирати і з ними викидувати жалко, все-таки дерево. І ми почали щось з них придумувати. Спочатку зробили столик на дитячу площадку, самоліт, цю башню зробили, потім цих чудищ. Потім вже почали щось більш інтересне робити. Вікторові Дяченку довелось стати дерев'яних справ майстром. Відрубати та відпиляти все зайве, але залишити все необхідне, аби вийшла чудернацька скульптура. Ось головне його завдання. Это выкинули старую яблоню, посмотрели наверх, вроде интересно, оставили. Когда обчистили, поглядели, вроде как змія. Так и получилось. Робота тут знайдеться для кожного. Головне – бажання допомогти. Ігора Суплинського, попри поважний вік, призначили головним декоратором. Наразі його завдання – подрібнити зірвану з дерева кору та оздобити нею клумби. Щоб красиво, скільки людей приходять і фотографують, знімаючи, любуючи. 5 років знадобилось ініціативній групі мешканців, щоб відчистити та привести прибудинкову територію до ладу. Старша по будинку Тетяна Рибухіна розповідає, спочатку взялись вивозити гори сміття. Тут був смітник. От. Тут було дуже багато сміття і найрізноманітніше – від будівельних матеріалів, заліза і до навіть знайшли рушницю стару. От. Звідси вивезено десь коло 5 машин сміття. Ще важче було переламати свідомість людей, адже прибрану та огороджену територію почали трощити. Люди ламали, буквально поставили от тин, на другий день він вже був поломаний, от, потім уже тин встояв, там були насаджені квітки, троянди, вони були просто зривалися і просто тут же кидались. Боротися з нехлюйством вирішили завзятістю. Ремонтували доти, допоки недоброзичливцям набридло ламати. Як не дивно, перемогли. Нині казковий майданчик розділили на кілька зон. Тут можна гуляти, грати з дітьми та займатися спортом. На досягнутому ентузіасти не зупиняються. Вже навіть відкопали основу для майбутньої скульптури. Ми вже вторую неділю його чистимо. Ми хочемо його перевернути, поставити. І зробити таке, як у Лукоморья, дуб зелений. От з цієї сказки щось попитаємося зробити. Створити казку по сусідству легко, переконують ініціативні мешканці. Достатньо лише побороти лінь і докласти трішки власних зусиль. Як доказ, наводять приклад будинків поряд. Там теж взялися чепурити прибудинкові території. Бум на українське затягнувся. Все, що стосується національних кольорів та символіки, тепер у тренді, а наймодніший дівочий аксесуар – квітчастий віночок. Але етнологи кажуть, слід не забувати його історію, адже вінок – це оберіг. І одягаючи його, варто пам'ятати певні правила, які знає Ольга Сольвар. –
Вінничанка Вікторія Козак завжди у тренді. У цьому сезоні мода на українські віночки, тож дівчина та ще й з таким прізвищем не змогла встояти. Придбала уже другий. Якщо мені потрібно зробити образ якимось незвичайним, да, оригінальним, я його одягаю на свята, але також можна і ввечері на звичайну прогулянку. Бум на віночки таки має місце, засвідчує майстриня Олена Білик. Нині має стільки замовлень на хендмейд вироби, що навіть основну роботу в банку полишила. Каже, останнім часом здебільшого робити доводиться саме віночки з квітів. Є попит. Виконує їх у техніці опалювання. На один витрачає до 3 днів та крихітку власної душі. Радіє, що національний дух українців нині на такому піднесенні. Свідомість українок і українців піднялася на щебель вище. Зараз модно, мабуть, вінки в національному стилі. Зараз модно носити маки, зараз модно носити троянди червоні, зараз модно носити волошки, ромашки. Ну, все, що стосується польової звичайної квіточки. Усі ці квіти були модними і за часів наших бабусь-прабабусь, розповідає подільський етнолог Тетяна Пірус. Та є одне але. Усі вінки плелися виключно із живих квітів. Обов'язковою квіткою віночку був барвінок – символ вічного кохання. Купальський не плели без часнику, бо то був в першу чергу оберег. Ну, а те, що дівчата носять сьогодні, каже пані Тетяна, правильніше назвати аксесуаром. Справжній вінок – то плетений у вигляді неперервного кола. І дозволялось носити його лише незайманим дівчатам. Сьогодні багато ходять у віночку. Але за традицією, хто колись ходив? Дівчинка маленька, дівчина на порі. І віночок, який вдягала наречена, це був її останній той віночок. Коли вже молоду покривали, то цей віночок зазвичай ховали в образ. Я думаю, що є порушення традиції, і воно не тільки не пасує, а воно дуже часто може виглядати вульгарно. І тому, коли накупало дівчата в живих квітах, у віночках живих квітів, це одна справа. Але коли накупали літні жінки, і вони вдягають ці віночки. Ну, знаєте, народ як каже, згадала баба, як дівкою була. Із такими канонами українських традицій наша уже заміжня героїня Вікторія знайома. Але віночка знімати не поспішає. Я знаю всі традиції, я знаю всі повір'я, але якби от ми зараз в нашому світі жили по повір'ях і дійсно по тому, як потрібно жити, то багато людей не робили б те, що вони зараз роблять. Тобто мені подобається вінок, я хочу його носити, я його ношу, я собі в ньому подобаюся, якби це головне. І все ж таки той патріотизм, яким сьогодні охоплена вся країна, не може не радувати. Це означає, що українці – єдина сильна нація, а відтак непереможна. Миру та спокою усім нам. Про найголовніше говоритимемо за тиждень. Сподіваюсь, новини будуть добрими. До зустрічі!